Спочатку на антресолях, потім на балконі, а потім вони займають весь вільний простір. Що робити зі старими речами, які тільки накопичуються, а викинути рука не піднімається? Існує декілька варіантів, і один з них – покласти у кошик добра. Більше розповість Наталя Макогон. На сьогодні таких кошиків по Києву 23. Заповнюються вони досить швидко. Кожні 3-4 дні приїжджає команда і виймає речі, які встигли назбиратися. Алгоритм дуже простий. Беремо плаття, кладемо у кошик, підіймаємо і річ опиняється в контейнері. Це можуть бути верхній одяг, це може бути рушники, це можуть бути скатертини, це можуть бути книжки, це можуть бути дитячі іграшки. Тобто все те, що може знадобитися будь-кому з людей, які не можуть собі дозволити це придбати. Усі вилучені речі сортують на складі. Частина одягу йде на ганчір'я. Речі, які не підлягають ремонту, віддають на утилізацію. А решту продають для підтримки діяльності фонду. Інша частина речей йде відразу на наших колег-партнерів з дитячих будинків, з фондів, які займаються підтримкою мешканців в зоні АТО, які не мають змоги, знову ж таки, придбати собі речі. Якщо ж ви не хочете розлучатись з улюбленими речами, а носити їх вже набридло, то можна звернутися до кастому. Тетяна розписує одяг вже 12 років і навіть відкрила свою майстерню-шоурум, де є можливість не тільки придбати або замовити речі, а й потрапити на майстер-клас. Коли приносять одну річ, і з малюнком вона виглядає просто вау завжди. Тобто навіть якщо вона вже там трохи поношена, якщо вона втратила свій вигляд, то з малюнком це завжди дуже круто. Джинси, футболки, сумки, хустки, взуття і навіть маски – все це можна розмалювати. До речі, розпис одягу не тільки персоналізує, а й врятує ваші речі, якщо на них є пляма або дірка. Тобто хтось може принести якісь джинси, на які там поставили якусь пляму і не можуть вивезти. Хтось приносить якусь ковтинку, тому що там з'явилась дирочка і хочуть якось там це переробити. Ми розпитали киян, куди вони дівають свої старі речі. Віддаю перший етап – це подружки. Коли подружки не забирають, можна віддати в дитячі будинки. Ви знаєте, я все вибрасую, тільки раритет оставляю как бы, на пам'ять. Такі спеціальні контейнери є. Ми викидаємо, а що робити з ними? Віддаю людям, яким не потрібно. Ми недавно переїхали, тому від них збавились. Тож, якщо вам набрид одяг, то можете звернутися до кастому. Якщо речі взагалі не потрібні, але в гарному стані, покладіть їх до спеціального контейнера або ж просто роздайте знайомим. Наталя Макогон, Руслан Онищенко, новини «Правда тут».